новий Оскар буквально зараз, в ці хвилини, на Національному спортивному комплексі «Олімпійський» отримують кращі українські спортсмени. Церемонія нагородження лауреатів премії «Спортивна гордість України 2013» триває зараз. Спортивні здобутки підсумовують наприкінці кожного року, але таку премію вручають вперше. Церемонія зібрала переможців та призерів олімпійських і параолімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи та їхніх тренерів, лідерів національного спорту минулих років. Вручають премії у низці номінацій, зокрема «Всесвітнє відкриття року» і «Подолання». Щойно його оголосили переможницю в номінації «Послідовний шлях до успіху», і нею стала олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. Дівчина не очікувала отримати почесне звання, і про це спортсменка розповіла в інтерв'ю нашим журналістам ще до церемонії. Если честно, для меня это будет сюрпризом, если я ее получу, потому что я об этом ничего не знаю, честное слово. Это один из лучших годов и всей моей карьеры, наверное, и карьеры, наверное, всей женской сборной по фехтованию. Конечно, результат говорит сам за себя, что мы недаром проработали друг с другом и будем работать в дальнейшем.